Наша команда – це п'ятеро непосидючих друзів, що мають відпустку у 20 днів і мрію облетіти за цей час 10 країн. Ми довго готувалися до цієї поїздки, проробляли маршрут, шукали вчених та винахідників, фестивалі та таємниці, що можуть нам зустрітися на цьому шляху. Те, що поїздка буде цікавою, ми здогадувалися, але про її складність нам було ще невідомо. Тисяч кілометрів Балканським півостровом ми хочемо проїхати на нашому мотоциклі, профіль якого нагадує баклана. Тож ми як баклани пролетимо узбережжям 5 морів. На кожну із 10 запланованих країн ми маємо лише 2 дні. А це сотні кілометрів і часто грізькими серпантинами та ґрунтовими дорогами. Жодної столиці, жодного великого міста, а все для того, щоб побачити і зняти справжні Балкани. Незвідані і дуже строкаті. Наша команда «Баклани на Балкани» пролетіла Україну, Молдову, ПМР, Румунію, Болгарію, Грецію, Албанію, Чорногорію, Хорватію і перетнула кордон Боснії. Упс. От зараз я дуже сильно облажався. Боснія і Герцеговина. Саме так треба казати. В країні дуже уважно до того ставляться. Тут 48% населення – босняки, мусульмани, 37% – сербів, православні християни і 14% – хорватів, вони католики. Югославська війна всіх навчила толерантності. Тепер президента в Боснії і Герцеговині обирають не одного, а цілих 3. По одному від кожної національності. І 4 роки своєї каденції президенти змінюють одне одного кожні 8 місяців. Через цю толерантність країна не має свого гімна. Це те, що відомо про Боснію і Герцеговину. Але що ж ми бачимо своїми очима зараз? Бачимо те, що вона інша, не така, як решта балканських країн. Суворіша, менш яскрава і холодніша. От і перший цікавий об'єкт, до якого ми завітали в цій країні, вирізняється своєю температурою. Тільки ми підійшли до печери Вітряніця, як відразу стало холодно. Підійшли ближче, от як де я зараз стою, стало дуже холодно. Звідти віє серйозний сильний вітер. Всередині температура постійно плюс 11, і зараз на вулиці десь плюс 23 в горах, і все одно перепад відчувається дуже сильний. Саме тому вона називається Вітряніця, бо влітку сильне холодне повітря дує з печери, а взимку так само повітря дме в печеру. Вітер тут не припиняється ніколи. Тут тепло, там відразу холодно. Hello, yes. Nice to meet you. Oh my God. Can you tell me who are you? We are from Ukraine. We are Ukrainian national channel. Вхід до печери коштує 5 євро з людини. Тому ми вирішили скористатися службовим положенням і спробували зекономити 25 євро. Bosnia is the best. It is not Bosnia, it is Bosnia and Herzegovina. Sorry. Please be careful, then you are in Bosnia. Боснія і Герцеговина. Боснія і Герцеговина. Все, гадаю, я більше не помилятимусь. До речі, можна просто казати скорочено – біг. Шоломи реально рятують, бо подряпини на його верхівці говорять про те, що мої попередники все ж таки кілька разів зачепилися об це. Будьте обережні. Да, це тобі не грецькі печери. Тут і знімати можна, і ціна менша, і безкоштовно пустили. О,
Печера Вітряніця з перших кроків виправдовує свою назву. Вітер просто пробиває навскрізь. Враження, що десь в печері заховано величезного кондиціонера і його лишили у найпотужнішому та найхолоднішому режимі. В печеру ми приїхали не просто так, лише в цій місцевості. І більш ніде в цілому світі мешкає унікальна істота, що є давньою формою саламандри. Протей європейський. Зазвичай він живе дуже глибоко під землею і побачити його неможливо. Але в цій печері протея можна побачити на поверхні. Ну, принаймні, такі випадки тут траплялися. У нас дуже мало шансів його побачити, але чому не скористатися такою унікальною можливістю? Протей дуже дивний. Його називають рибкою з людським обличчям. Він живе до 100 років. Він сліпий, але сприймає світло усім своїм тілом. Ми не вірили, що побачимо цю диву амфібію і заздалегідь вже налаштували себе на висновок «Можливо, наступного разу нам пощастить, так». Але в одній із природних ванночок ми побачили біле тільце. Це вона! Та сама рибка з людським обличчям. Нам казково пощастило. Ця ванночка стала для нього природною в'язницею. Вода принесла протея сюди під час дощів, спала і лишила тварину для огляду. Намагаючись не сильно на нього світити, ми милувалися цією дивовижною істотою і дивувались нашій вдачі та фантазії природи. Лежить собі, лежить, потім хтось там якась там, чи камашка, чи що, залітає, падає в воду, в неї з'їдає. Вона їсть настільки мало, що враження, що вона взагалі не їсть. В неї дуже повільний метаболізм, вона дуже повільно рухається, дуже повільно все перетравлює і дуже повільно живе 100 років. А до цього, де вона взялась тут? Папа, мами народили. Ну, а вона так далі буде. Обов'язково знайди собі чи хлопчика, чи дівчинку хорошу. Справа в тому, що ми ж тут пройшли 400 метрів, а взагалі печера Вітряніця – це знаних лише 7 кілометрів. Крім цих 7 кілометрів, ще багато недосліджених кілометрів. Так що їх тут… Це першенький тут на вході стоїть. Здрасте, здрасте. Ходімо? Зараз, так, да, найспекотніший місяць. Потім, коли піде велика вода, тут все буде затоплено. І ходити не в наших норсфейсах, а в гумових чоботах по цих верхніх доріжках. А тут все геть затоплено буде. Печера вражає своїм масштабом, але все ж таки більше вразив протей. І самим фактом свого існування, і тим, що доля посміхнулася нам і показала цю хвостату амфібію. Наш похід до печери Вітряніця – це так, ніби всередині великого смачного фрукта ми натрапили на маленьке смачне зернятко. Подруга Ясни, що стоїть поруч із нею, разом зі своїм співочим колективом іноді дає концерти прямо у печері. Шкода, що не сьогодні. Хлопських верста і шпиля Вітряниця – одна з найпознатих на світу по біодиверситету. Так. А ви ще можете навчити хорватський язик, де ви лепо показали. Добре, вивчу хорватський язик, добре. Дуже багато. Бачу на українському довідження. До побачення. До побачення. До побачення. Так, до побачення. До побачення. Коли починають питати, як вашою мовою «до побачення», значить час прощатися. Навіть тирани мають свої слабкості. Наприклад, Саддам Хусейн писав любовні романи, а Сталін курив особливий тютюн – лише в трубці і лише герцеговину флор. Логічно, що тютюн цей виробляли в Боснії і Герцеговині. Тож далі в цій суворо красивій країні ми вирішили відвідати селище Любіння.
Невеличке селище Любінь колись було столицею тютюнової промисловості краю. Звідси тютюн мандрував по всьому світі, в тому числі і до СРСР. Тепер це радше рудимент, згадка про давні славні часи. Але тютюн, що його любив Сталін, ще тут є. Сорт називається герцеговець. А от флор? Флор – це спосіб обробки тютюнового листа. З нього вирізається стебло, всі жилки, тверді частинки, і звичайний сорт стає елітним. А флор у вас є? Флор, коли вирізається? Так, вирізати. Немає флору? Буде по 30 євро кіло. 30 євро, так, за кіло. А це скільки? Ова є 10 євро кіло. 10 євро за кіло. Так що, може підемо купимо вашого табачку? Підемо, купимо табачку у вас. Хороша ідея. Ходімо. Ось так. Тютюн ще росте, але обробляти його вже ніхто не хоче. Мало хто купує флор за 30 євро, над яким доводиться довго точно працювати зі скальпелем. Більшість обирають простий варіант, що коштує 10 євро за кілограм. Сталіна на вас нет. Містечко Любіні настільки спеціалізується на табаку, і табак настільки любить це місце, що він готовий рости навіть крізь асфальт. Ви подивіться на це. Дикий. У асфальт. Далі, мені здається, має вступати в силу наш табаколіє. Є сомельє, який смакує вина, шоколад'є, який смакує шоколад. І в нас є табаколіє Борис. Єдиний з нашої компанії, який курить, тим паче курить трубочку. І зараз робить вигляд, що він знімає. Борис, будь ласка, розкажи мені, будь ласка, наскільки це смачно, добре і все таке. Давай. Професійними рухами ми бачимо, як розтирається табак. Оце, значить, сорт Вірджинія, його багато, а оце трошки високий герцеговець. Будь ласка, Борис, протестуй. Ну, це краще пахне. А він слабо пахне? Ну, це взагалі не пахне, а це трошки пахне. Ага. Герцеговець? В трубці? Здається, в нашій зграї з'являється диктатор. Не для трубки. Не для трубки, каже, для цигарок. А як цигарки робляться? Ти глянь, там є спеціальний апарат. Якщо у вас виникло запитання, як тютюн потрапляє в сигарету, то ми, як програма «Як це?» на UA1, даємо відповідь. Це робить ось така шайтан-машинка. Бжик-бжик. Опа! Побачного аромата більше там. Ну що, ми друзям набрали табачку, смачного, аутентичного. Що, мало? Не. Це тапут. Це рампут. День хилиться до вечора, готелю у Любін'є немає, тож маємо їхати далі. Говорять, що десь кілометрів за 40, можливо, ми знайдемо готель «Звезда». Те, що готель має банкетну залу, сьогодні може вплинути на наш сон. Менеджер, як він там, розказав, що в них сьогодні святкування. Відповідно, номери є, але буде дуже гучно. Чи зможемо ми спати? Він про нас турбується. А з іншого боку, це було весело. Ну, подумайте, скажіть, що вам, як вам? Що ви празднуєте сьогодні? A maternal celebration. Матура. Матура. Мама. Не. Матура. When you finish school, you have celebration. And what? After 10 years, you have another celebration about finishing school. Зустріч випускників. You understand me now? Yes. Усе треба перевіряти. Власник робить робочий рівень звуку, і ми підіймаємося в номера. Так, музику трохи чути, але це може бути як мінусом, так і плюсом. Ідео. It's 10
Замість 50 євро за ніч ми заплатимо 40. Може, якщо у однокласників будуть танці, то зторгуємось до 30? Breakfast is your choice. Breakfast and blonde girl don't. Власник відразу знайомить із правилами. Сніданки і білявки в ціну не входять. Наші нічні сповіді сьогодні проходять під музику. В тому готелі, де ми зараз знаходимось, на першому поверсі гуляється боснійсько-сербське свято, зустріч випускників, це так весело. От, але нам зараз буде за буквально за 10 хвилин вже побарим. Короче, вот так, с мотоцикла у нас поломан, катаемся мы по горным дорогам. Поэтому сегодня я постоянно была в напряжении. Я став дратівливий, я став ще таким ворчуном. А из хорошего я сегодня увидела рыбку. Вообще необыкновенную рыбку, которую раньше не слышала, не видела. Босня, як и всіх, мы сьогодні рано. Я тут про рыбку розповідаю. Єдина людина, котра про рыбку сьогодні розповіла. Сьогодні ми були візунчиками. Ці боснійські і хорватські дороги між селами – це просто ідеал. І хочеться порадити нашому автодору з'їздити, ну я не знаю, на якісь посиденьки, може, з боснійськими і хорватськими товаришами. Щоб вони, знаєте, як ці, як кухарочки, як домохазяйки на одній передбу. О, що в тебе за таке варенька смачна? Ти скільки цукру кладеш? І я стільки. Ніби однаково, але не смак не однаково. Що ти гвоздичку додаєш? Ах, от у чому секрет. Так само, от треба їм з'їздити нашим автодорівцям і дізнатися цей секрет. Що там за гвоздичку додають боснійські товариші? В них так само перепади температури. В них так само взимку в горах цих сніг, крига і все як треба, і все як у нас. Але асфальт не лущиться. Що то таке? Дивина. Ранок 13-го дня подорожі. Боснійські однокласники лише нещодавно розійшлися і сьогодні, певно, весь день проситимуть водички. А в місці, куди ми зараз їдемо, зможуть втамувати свою спрагу, певно, усі однокласники усього світу. Село Благай. Дивовижне, красиве, далеке боснійське село. 200-метрова скеля. Під скелею Текія – це монастир дервішів. І прямо тут же ж, під скелею, є величезне джерело, яке дає народження річці Благай. І за одну секунду видає 4100 літрів. Вода настільки чиста, що всі місцеві просто і вербально, і табличками пропонують пити воду прямо з річки. 4100 літрів – це скільки? Ну, наприклад, стільки молока дає одна корова за цілий рік. А в Благай цей обсяг рідини витікає за одну секунду. Шт, і нема. Джерело у Благай – це така ж загадка, як і джерело Blue Eye в Албанії, де ми були. Ніхто не може пояснити, звідки береться стільки води, як давно вона почала бігти і що виштовхує її у такому обсязі. Рівень води взимку чи в дощові сезони тут дуже великий і можливості потрапити в цей грот немає. Тож, якщо ви хочете опинитись в цьому дивовижному місці, їдьте краще влітку. Тут 30 метрів глибини дайвери в 2004 році французькі пірнали. Пройшли ці 30 метрів, хоча це надзвичайно складно. Потім там ще одна печера, Сухан, з повітрям. І з цієї печери ще йде тунель на 70 метрів. Сухой? І вони, ні, з водою,
яка йде звідти. І в цей тунель ми вже пішли, бо просто не вистачає повітря і сил. В цьому енергетично потужному місці баклани вирішили на мить зупинити свій стрімкий політ, бо ж коли ще можна поснідати з видом на готель для дервішів та джерело, що народжує цілу річку. Ну а бутильовану воду замовляти, напевно, не будемо. Води багато не буває, і після джерела на дорозі ми потрапляємо під дощ. Якби це була просто мандрівка, то ми б заїхали у найближче кафе і перечекали негоду. Але ж ми знімаємо програму. Тож ховаємось у дощовики, на шолом наносимо іпон Rain Off і вперед до Мостару. Етнічна карта Боснії і Герцеговини як мозаїка. Ми заїхали до країни через сербську частину, потім була хорватська, зараз ми у мусульманській, потім будеш через сербська, а виїзд через мусульманську. Це було підставою для війни у 90-х, і місто Мостар, де ми є зараз, чітко віддзеркалювало тодішню ситуацію. Уявіть собі, боснійці воюють із сербами на одній половині міста, а через міст у кафе спокійно сидять хорвати і п'ють каву. А потім перемир'я із сербами, боснійці б'ються з хорватами і кава-пауза для сербів. Кажуть, міст спорудив тодішня зірка архітектури, архітектор Хайріддін. Але з першого разу мост вийшов не дуже якісний і упав. Тож султан, коли почув про це, Сулейман Величний, здається, так його звали, він сказав, що наступного разу, якщо цей мост впаде, всім, хто будував, і архітектору теж, я відрублю голови. З другого разу побудували краще. Один енергетичний напій проводить саме на цьому мосту всесвітні змагання. І багато із стрибунів, що зараз перебувають на мосту, є його призерами, ба навіть переможцями. Але призова винагорода швидко закінчується, і хлопці знову мають стрибати, роблячи з того справжнє шоу з розминкою, рекламою і таємницею, хто з них врешті-решт буде стрибати. Стрибок коштує 25 євро. Хлопець за ці 25 євро з 30-метрової висоти готовий стрибнути. Тож ми віддаємо наші 5 євро. Тут вже лежить 100 кун. 100 кун. In euro. How much? In euro. 10 євро. 10 євро вже лежить. Наші ще 5 євро. Загалом 15 євро. Ну, відчуття своєрідне, звичайно. Стрибнути хочеться, але трохи боязко. Мамо, старт! Є відчуття, що зараз все життя міста відбувається навколо мосту. Тут ринки, магазини, галереї, безліч людей. І не дивно, бо саме місто виникло навколо мосту. Спершу був міст, який побудували дубровницькі купці, і лише потім навколо нього почали з'являтися поселення людей, що обслуговували цю торгівельну артерію. Коли в Югославії в 90-х була війна і цей міст підірвали, то реально військової потреби у тому не було. Це було більше зроблено як символ. Символ роз'єднання двох частин міста і двох світів. Мусульманського, в якому ми зараз знаходимося, і християнського. Ну а потім, коли взялися поновлювати міст, це робили разом Туреччина, Нідерланди, Франція, Італія, Хорватія, Європейський банк, ну і 15 мільйонів євро.
Якщо пригледитись до старого мосту, можна побачити різницю між старим камінням, оригінальним, і новітнім від реконструкції. Але яка різниця? Головне, що мост стоїть і з'єднує не лише береги, але й народи. Мусульманської частини Боснії і Герцеговини ми їдемо до католицької. У селище, де Діва Марія спілкується з кількома особами. Щодня о 17:40. Але це місце і ще Ільпійські водоспади будуть вже у наступній програмі.